Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів Дека. Сьогодні в нас знайомство з молодим італійським брендом Юбот. Він народився завдяки Італо Фонтана, який знайшов ескізи годинників, датованих 1942 роком. Вони належали його дідусеві Ільво. Чоловік отримав від уряду замовлення на розробку аксесуарів для військових ВМС. Однак ця домовленість не була реалізована. Причини невідомі. Італо вирішив за будь-яку ціну надати життя ідеям родича. Для Юбот Італо Фонтана бачив доречним девіз «Новий вимір у часі». Його засновник завжди був фанатом дизайну. Кредо було таким: «Я творю абсолютно вільно, не слідуючи жодним трендам. Я намагаюся робити те, що не роблять інші бренди. Я не зобов'язаний завжди створювати одне і те саме». Фонтано з надмірною любов'ю ставився до деталей. На перших начерках у нього були годинники, які акумулювали у собі водозахист, чіткий циферблат і незабутній характерний стиль. Велика заводна головка на позначці 9 годин із запатентованою системою захисту – візитівка Юбот. Масивний корпус дозволяє миттєво зчитувати показники за будь-яких погодних і світлових умов. До речі, для нього годинникарі використовують не лише сталь, а й титан, вольфрам, карбон, бронзу, кераміку, срібло, золото. Трохи деталей про колекції. Капсойл. Тут електромеханічний механізм занурений у прозоре мастило низької в'язкості, яке перетікає в циферблат та створює компенсаційну бульбашку повітря, що постійно рухається. Через це більш промовистим стає чорний колір і створюється враження, що на годиннику немає скла. Капсуль. Натхнена батисферами 1930-х років та естетикою стімпанку, що нагадує підводні світи Жюля Верна першими підводними дослідницькими модулями. Леді. Годинники, які прикрашені діамантами, терпляче встановленими майстрами один за одним. Хімера. Відмінна від інших завдяки культовому дизайну, з великими кнопками та унікальною кришкою заводної головки. На корпусі поміщені 5 гвинтів, які скріплюють безель, бокові та задню частини корпусу. Dual Time. Назва говорить сама за себе. Другий часовий пояс. Ці годинники сподобаються мандрівникам. І загалом це символ спортивного настрою Юбот. Класіко. Відображає суть стилю з чистими та знаковими лініями. Позачасові годинники з вродженою елегантністю. Дайв. Створена для того, щоб витримувати суворі вимоги професійного дайвінгу. Сміливий і технічний дизайн у поєднанні з високою водостійкістю, що в окремих моделях сягала 1001 метра. Dark Moon, натхнена темною стороною місяця, продовжує концепцію занурення в мастило з капсойл. Візьмемо на себе сміливість продемонструвати цього красення з лінійки. Справжній скарб для любителів екстравагантності та мінімалізму водночас. Калібр Ronda 712.3. Його корпус виготовлений зі сталі AISI 316L із покриттям PVD під бронзу, зі спеціальною ручною обробкою з використанням різних кислот, що накладаються одна на одну для створення ефекту окислення та антикваріату. Він заповнений спеціальним мастилом, включно із циферблатом, створюючи ілюзію відсутності скла з більш інтенсивним колірним ефектом і покращеною читабельністю. Видима повітряна бульбашка на циферблаті для компенсації температурних коливань. Спеціальні видання. Про них бренд вказує, що це рідкісний зразок високого годинникового мистецтва в поєднанні з вишуканим тосканським сріблом. Є скромніші варіанти з правоохоронним присмаком. Італійська поліція в тандемі з Юбот створила лімітку «Поліція Дістато» з нагоди святкування річниці свого існування. В Юбот щодо «Поліція Дістато» практикують благодійний компонент. Годинники із серії виставлені на аукціон на офіційному сайті. За описом вилучені кошти направлялися до фонду допомоги поліцейським, чиї діти страждають від хронічних хвороб. Загалом, Юбот – це історія, яка охоплює кілька десятків ринків у різних країнах. Ці наручні аксесуари полюбляють не лише фанати італійських годинникових маестро, а й колекціонери знаменитості. Цікавий приклад того, як карколомного успіху можна досягти за короткі терміни і трошки потіснити годинникові мануфактури з давно здобутим у світі ім'ям. Познайомтеся ближче з Юбот у мережі магазинів Дека. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які доробки Юбот ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із Дека.